Тривалочезні штирі у стегні Анатолія Григорійовича завдали йому чимало незручностей. 65-річному чоловіку їх встановили у липні. Внаслідок падіння тазова кістка тріснула. Операція, реабілітація і на виписку. А йти виявилось нікуди. Пішов в сторону дому. Дом закритий. Я знав, ключів ні, я думав, хто-то вдома є. Ілі дочка, ілі внучка. Ну так, я вийшов, мені плохо стало, мене скоро опять сюди привезла. Ну і все, на цьому діло і закінчилось. У мене ні ключей, ні паспорту, все там. Зараз чоловік пересувається на милицях і стаціонарного лікування фактично не потребує, кажуть медики. У лікарні його залишили виключно по соціальним показникам. Хворий поступив 25.07 із переломом шийки стегна. Прооперований, виконаний йому остеосинтез. Значить, після зняття швів, тобто ж через 12 днів після операції, хворий був виписаний додому. Того ж дня він повернувся сюди. Хворий не має жодного документа, який би посвідчував його особу. Не можемо зараз нікуди його відправити. Йдемо за адресою, яку вказав чоловік, аби дізнатись, чому донька не хоче забрати батька з лікарні. Двері нам ніхто не відчинив. Пізніше через сусідів жінка підтвердила, справді не хоче, аби її батько тут проживав. І планує виписати його з квартири через суд. Особисто спілкуватись з журналістами не захотіла. Наразі ж чоловіка не можуть взяти під опіку навіть соціальні служби. Маючи ужгородську прописку і доньку працездатного віку, чоловік мусить платити за перебування у будинку престарілих – 85 гривень 50 копійок за добу. А без документів це взагалі неможливо. Тож чоловік повинен або повернути, або поновити паспорт і налагодити контакт з донькою. Бо наразі він просто займає лікарняну койку, яка може знадобитися комусь будь-якої миті. У нас дуже часто бувають такі пацієнти, яких старі, вони є такі, що мають квартири, які не можуть додому попасти, діти до яких не приходять. Ми дзвонили в міліцію, міліція не має ніяких важелів, щоб їх притягнути сюди родичів. Ну і виходить, що вони тут живуть у нас, це за рахунок держави. Їсти тут дають, він тут живе, от так просто живе, тому що вже лікування ніяке не отримує, реабілітація вже пройшов. Таких ситуацій у лікарні чимало, і не лише в травматологічному відділенні. Якщо звичайні пацієнти виписуються за пару тижнів, то ті, кому нікуди податись, роблять все, щоб затриматись.